Всім привіт, селям алейкум, це відеоподкаст «А що про Крим?». Ми починаємо. Мене звати Халапов Руслан, і у нас сьогодні в гостях заступник генерального директора Українського інституту, кримськотатарський та український діяч Алім Алієв. Привіт, Аліма. Дякую, що знайшли для нас час і завітали. Це такий і перший, і останній цьогорічний випуск нашого відеоподкасту «А що про Крим?». І я б хотів би з вами обговорити, власне, підсумки цього року. Вже майже рік, як триває повномасштабне вторгнення Росії, добігає кінця 22-ї. Як би ви могли підсумувати цей рік, цей лютий такий, який триває вже майже рік? Салям алейкум. Власне, для мене цей весь рік персонально – це рік багатьох флешбеків. Бо деякі моменти на мікрорівні ми проживали в 2014 році, і вони пов'язані з Кримом. Те, що ми бачимо сьогодні на новоокупованих територіях, те саме вони робили в Криму з 2014 року, в Донецькій, Луганській області теж робили з 2014 року. Але якщо говорити про Крим і подивитись на картинку Криму, то, як на мене, оце гасло, яке роками було як абсолютно емоційно і деколи ірраціональне, що наступного року в Бахчисараї, то сьогодні це гасло почало сприйматися як план дій. Тобто Крим став набагато ближче до деокупації, ніж це було до лютого, якщо говорити. І ще один висновок мій за цей рік. Крим повернувся і в політичний, і в публічний порядок денний України, а Україна повернулась в загальний порядок денний Криму та мешканців Криму. До речі, це про повернення Криму в порядок денний. Зокрема, і можна, мабуть, сказати, що Крим повернувся в порядок денний на міжнародних майданчиках. Я знаю, що Український інститут, він якраз і співпрацює, точніше працює для того, щоб Крим через культуру, зокрема, оці теми всі піднімати. Як цього року вдалося через культуру підняти Крим на міжнародному майдані? Власне, це важливе питання. Український інститут, як інституція Міністерства закордонних справ, ми займаємось фактично поширенням історії, сьогодення, культури, науки, громадянського суспільства, наративів про Україну за кордоном. Тобто ми працюємо над тим, аби люди за кордоном в конкретних країнах краще розуміли Україну і налагоджували довгострокові партнерства з Україною. А про які наративи йдеться? От я, власне, зараз скажу. Ми в перші дні повномасштабного вторгнення розпочали кампанію Cancel Culture, Cancel Russia. Тобто це кампанія, де ми звернулись до тисячів інституцій по всьому світу, аби вони не співпрацювали ані з інституціями культури, науки, університети, наприклад, псевдогромадянського суспільства і так далі, російськими за кордоном. І цей такий бойкот – це був один з перших нагальних кроків, які Український інститут у світі запустив. І ми вже, очевидно, бачимо результати. Сьогодні сідати за один стіл з росіянами, хорошими чи поганими, це вже вважається таким абсолютно крінжовою справою. Але є друга річ, яку важливо робити, і ми на це зараз націлені, це пояснювати, що таке Україна, хто такі українці, і чому сьогодні саме такий в нас спротив є. І ми це робимо в тому числі через Крим. Буквально кілька місяців тому ми разом з нашими партнерами, з Едерою, випустили перший, він точно перший в світі академічний онлайн-курс про історію Криму, сьогодення Криму та кримських татар, традицію, культуру кримських татар англійською мовою. Цей курс вже кілька тисяч осіб пройшли і подивились. Це для того, аби ми сьогодні нарешті говорили про нас самих
самі. Тобто, як раніше було, Росія, там, хто завгодно говорив про кримських татар, говорив про Крим, але наш голос був фактично нечутний. Тобто він був трошечки чутний в темі правозахисту, трошечки чутний в темі політичних прав, але в темі культури, історії, в темі комунікації. Цього не було чутно. Тому, на жаль, наративи про Крим дуже часто вбудовувала Росія, як російський Крим. От з цим ми сьогодні, тобто ці всі міфи і цю всю пропаганду ми теж руйнуємо. Про культуру ми ще поговоримо, про, зокрема, і російську повалення, якою ми зараз спостерігаємо, в тому числі. Але я хотів би спитати, Аліме, ви в складі різних делегацій, зокрема, відвідували європейські країни, Сполучені Штати. Я хотів би спитати, чому Україна от за цей час повномасштабної війни навчила світ також? Напевно, тому що немає нічого неможливого. Нам завжди казали, що аби досягнути чи прийти до цього, потрібно зробити це. Це деколи, очевидно, так працює. Але нам казали на початку повномасштабного вторгнення, що дійсно у вас, друзі, 2-3 дні, і все. Оцей скепсис, який в тому числі через російські ІПСО закидались в європейських країнах, в американських, це є. Друге, що дуже важливо, яка зміна парадигми відбулась, це цей дискурс жертви, дискурс віктимності український, перетворився на дискурс брейвері, тобто на дискурс сміливості і на дискурс відваги. І це супер важливо, бо світ любить сильних, і сьогодні ми говоримо зі світом не мовою, що допоможіть нам чи там врятуйте нас, а що ставайте разом з нами, бо це війна, не тільки наша війна, це і ваша війна. От про це ми говоримо. Що в Сполучених Штатах, що в європейських країнах, що в країнах глобального півдня. Про це важливо говорити, очевидно, з різними меседжами, але це те, чим ми будемо і надалі займатися. Чують вони нас? Чують. Якщо б не чули, то, я думаю, ми б це відчули зі сторони зброї. Бо от чим ми займаємося, це називається м'яка сила. Є, там, в дипломатії є 2 напрями. Це жорстка сила, це політика, точніше навіть це питання безпеки, питання економіки і питання політики, і є м'яка сила. Коли ти через персональні історії, через історії твоєї країни теж пробуєш і достукуватись до тих, хто приймає рішення, в тому числі щодо виділення зброї, щодо посилення санкцій, щодо більше допомоги Україні і щодо кооперації з Україною. Повертаючись до теми культури, впродовж останнього місяця, зокрема, могли всі спостерігати в інформаційному просторі, як в різних декількох містах України зносили пам'ятники Пушкіну. Оце днями знесли Екатерину II і Суворова в Одесі. На вашу думку, як це вплине взагалі на культуру? Бо ми розуміємо, що знесення пам'ятників фізично – це не те, що знесення їх ментально. Тобто з ними, щоб боротися, треба в головах. Як це буде відбуватися, як це вплине? Так, хороше питання, бо правда, що ставалось? Да? Ми сьогодні маємо справу з імперією. Да? Вона не класична імперія, як там Британська імперія була, чи Французька імперія. Да? Бо Російська імперія – це збочена штука. І я пояснюю, як це збочення відбувається сьогодні в контексті України. Да? Російська імперія мала завжди 2 шляхи. Або апропріювати, тобто присвоїти, забрати, або знищити. І це стосувалось
і української культури, і кримсько-татарської культури. Да? І все те, що в їхній пропагандистській наратив, в їхню пропагандистську форму не поміщається, вони це знищують, все інше забирають. Да? Тому ми зараз відбуваємо художника Казіміра Малевича, який є українцем, та й говоримо, що це український художник, а не російський, якого вони присвоїли. Або коли вони говорять про Крим, про історію Крима, та, тобто це теж ми говоримо, що історія Криму – це набагато більша і довша історія з корінними народами, з різними культурами, ніж історія Криму після першої анексії Катериною II. Так? І тому пам'ятники, повалення пам'ятників, перейменування – це важливий шлях до деколонізації. Але деколонізація – це в тому числі про створення нового і якісного українського продукту, який буде конкурентним не тільки в Україні, очевидно, а буде конкурентним за кордоном. І я бачу, що в нас такий якісний український продукт в літературі з'являється, він з'являється в кіно, в музиці, він з'являється в театрі, і він з'являється в візуальному мистецтві. Да? Тобто можна сказати, що українська культура, вона здатна власним спадком, надбанням культурним, літературним, музичним, тощо замінити повністю і навіть, мабуть, набагато якісніше цю російську. Абсолютно, бо ця російська культура, російський наратив... А як буде з кримсько-татарською? От з кримсько-татарською це кримські татари, ми маємо точно усвідомити, що на нас був і до сих пір залишається величезний колоніальний вплив Росії. Починаючи від того, що ми між собою говоримо російською мовою, починаючи від того, що в Криму пам'ятники, які здебільшого є, це пам'ятники російської слави, а Кримсько-татарський ханський палац, який тепер вже не вписується в їхню парадигму, він руйнується абсолютно. Друга річ – це перейменування топонімів, тобто названня, повернення автохтонних назв кримським селам, містам, горам, річкам і так далі, так далі, так далі. Це суперважливий процес. Третє – це творення нової сучасної культури і підтримка нової сучасної кримськотатарської культури. В нас це дуже важко робити в Криму, бо в Криму тобі дихати не дають. З літературної точки зору ми це намагаємось робити через Кримський інжир. І Кримський інжир створив таку абсолютно вже інфраструктуру, бо окрім того, що люди, які знаходяться в окупації, пишуть про Крим двома мовами, українською і кримськотатарською, чи перекладають тексти, а в Кримський інжир на жаль, підштовхнув до розвитку достатньо нового для нас напряму, хоча він забутий старий напрям. Це в радянські роки це була дисидентська література, а зараз література політв'язнів. Коли на Кримський інжир до нас вже щороку кілька політв'язнів подається. Цьогоріч, якщо не помиляюсь, також був твор політв'язнів. Да, і Наріман Джелял подавався, і Сервєр Мустафаєв подавався. Про що вони пишуть? Ахтемов. Про що вони пишуть? Вони пишуть про свої досвіди, і це дуже важливо. Дуже часто ці тексти про досвід тюрми, про досвід обшуків, про біографічні речі, але це також і такі важливі меседжі і посили для всього кримськотатарського народу або для всієї України загалом. Тому це важливий трек літератури, який завтра-післязавтра допоможе зберегти пам'ять і про війну, і про окупацію для наших дітей. Бо сьогодні, наприклад, тема війни
ще не саме от війни, повномасштабної війни. Очевидно, вона ще не розкрита в літературі. І їй потрібний час. Я думаю, що на наступні кримські інжири ми вже отримаємо текст такий. Бо погляд з Криму на повномасштабну війну – це важливий погляд. Так? Сьогодні я хочу нагадати, що Крим став фактично одним з головних плацдармів, звідки Росія направляє свої ракети на інші території України. Так? До речі, от якраз я хотів спитати про вплив повномасштабного вторгнення на твори митців, авторів, поетів кримського інжиру. Ви вже відповіли, і я хотів би вточнити про кримськотатарську мову ще, щоб закрити цей блок. Ви погоджуєтеся з тим, що мова – це маркер, дуже важливо. І ми бачимо, що після 24 лютого, як мінімум в моєму оточенні, дуже багато людей, які ще не перейшли до того на українську мову, вони перейшли, почали принципово вже відмовлятися від російської мови, від споживання російськомовного контенту. І українська мова стала ще більш, якщо можна так висловитись, модною. І як ми можемо це зробити з кримськотатарською мовою, бо наче видаються твори, є переклади в тому самому кримському інжиру. В Криму ми знаємо, що кримськотатарська мова зараз вона лише в побуті використовується. Як зробити так, щоб після деокупації і зараз, власне, кримськотатарська молодь почала спілкуватися кримськотатарською, щоб це було модно, щоб це було круто? Це одна з задач кримських татар сьогодні. І коли ми говоримо про збереження ідентичності, ця війна, от, щоб не було ні в кого ілюзій і сумнівів, це війна проти ідентичності. Вона проти і української, і, якщо говорити про Крим, кримськотатарської ідентичності. Тобто сильна національна ідентичність для окупантів – це є один з головних загроз їхньої безпеки, вони так вважають. Тому кримськотатарську мову сьогодні ми маємо в першу чергу думати, як ми не просто можемо і маємо зберегти самі, а як ми її маємо розвивати. І тут є дві компоненти. Це громадянський компонент, коли батьки, як в Криму зараз відбувається, там створюють або там приватні школи, такі гуртки, або вдома говорять кримськотатарською мовою, коли видавці видають якісний, тут дуже важливо, я на цьому завжди роблю акцент, будь-який продукт, особливо який стосується дітей, він має бути якісним, тобто кримськотатарською мовою. А для молоді важливо, аби молодь теж творила, наприклад, меми кримськотатарською мовою. Бо коли ми дивимося на сучасну мову, сучасна мова – це і про книжки, і про художні фільми, і про якісь жарти, меми, карикатури теж кримськотатарською мовою. І це потрібно думати, як використовувати. Але є ще державна історія. І державна компонента – це міністерство, яке відповідає за освіту, і міністерство, яке має точно, зараз Мінреінтеграції розробило стратегію розвитку кримськотатарської мови на 10 років. Для мене завжди, це важливі документи, але для мене важливо, аби ці документи не лишались просто літерами на папері. Тому у нас має бути побудована інфраструктура. Від того, де ми беремо кадри, аби в кожному більш-менш великому, в ідеалі, звісно, в кожній школі України діти могли вивчати кримськотатарську мову. Але для того, щоб це важливий елемент, але для того, щоб до нього прийти, у нас мають бути готові кадри, які якісно, доступно, сучасно можуть допомагати вивчати кримськотатарську мову. Онлайн-інструменти – це пандемія нас навчила дуже багатьом речам. Онлайн-інструменти вивчення кримськотатарської мови – це теж важливий інструмент як для Криму, бо поки в нас немає доступу офлайн, так і для тих людей, які там живуть в різних містах, але можуть вивчати, сидячи там, я не знаю, або в Ірпіні, наприклад, або сидячи в Жидачеві, або сидячи там в Херсоні вивчати мову.
Ну, це, до речі, в рамках цього стратегії цієї розвитку мови створено Національний корпус кримськотатарської мови, зокрема, одним з завдань яких, як я розумію, є створення онлайн-перекладача. Я думаю, що він значно полегшить, насправді, вивчення мови. Так. Бо і я сам, коли починав вивчати мову кримськотатарську, свою рідну, я, володіючи лише діалектом, я розумів, що для вивчення літературного в мене просто нема матеріалу. Абсолютно. Да, якщо б навіть молодь говорила діалектом, це було б вже дуже добре. Так? Тобто в нас є оцей комплекс, якщо я не володію на 100% кримськотатарською мовою, чи там ідеально кримськотатарською мовою, то я краще не буду поплюжити мову, буду говорити мовою окупанта. Та? Але це так не працює. Якщо ми говоримо про збереження і про розвиток, то ти мусиш вкось, але хоч якось говорити. Та? Я бачу, от ми на початку почали говорити, як на українську зараз багато переходять. Найкрутіша українська мова – це від носіїв, які переходять. А вона може бути з помилками, не 100% рафінована, але це точно не про це. Це про інтенцію. От таку інтенцію важливо мати кримськотатарській молоді, в першу чергу. Чому я говорю про молодь? Бо діти і молодь – це те, що з нами буде через кілька поколінь. Про книжки хотів спитати. Що ви зараз читаєте і що б ви порадили прочитати мені і нашим глядачам? Ой, читаю дуже багато різних книжок. Вдається взагалі читати? Правда. Але... Дивлячись на цей шалений графік і повномасштабне вторгнення. За цей рік мені було дуже складно писати есеї, тобто і писати тексти, бо в тебе думки постійно йшли. І це перше. Друге, в тебе було завжди відчуття, що тобі потрібно щось робити. Да? Ми от за цей рік там невеликою командою Українського інституту просто зробили 130 проєктів за кордоном, переважно за кордоном. Да? І читати це... Зараз я читаю роман «Місто Підмогильного», та, який про Київ початку минулого століття, і це урбаністичний роман. Він прекрасний. Та. Паралельно ще, власне, зараз дочитую книгу, точніше, це електронна версія книги, яка вийде наступного року, мого брата і талановитого журналіста, вибачте за нескромність, Рустема Халілова. Та. Це теж... Я теж чекаю цей роман. Так, це абсолютно буде фантастична історія, і вона написана про Київ кримськотатарським письменником. Чи розглядається варіант перекладу кримськотатарською мовою цих двох творів? Місто... В контексті кримського інжиру. Тобто «Місто» – це роман, який був написаний достатньо давно, да? І його, якщо на кримський інжир хтось захоче перекласти, в нас є, звісно, обмеження за обсягами, але якісь фрагменти було б добре, да? Аби переклали. Щодо різних текстів, в тому числі текст Рустема, це вже, я думаю, як вийде сам роман, як люди його прочитають, то ми можемо говорити, що на наступні кримські інжири теж фрагменти можуть бути перекладені. Загалом важливо перекладати як на кримськотатарську мову, а так важливо, чим ми зараз намагаємось що робити, це перекладати кримськотатарські тексти іншими мовами. Турецькою, англійською, французькою і так далі, так далі, так далі. Я знаю, що ви нещодавно з командою Pen Ukraine побували в Херсоні. Знаю, що ви були в Херсоні ще до окупації не один раз. Яким от ви сьогодні побачили Херсон після того, як там побували росіяни? Це взагалі, коли ти приїжджаєш на деокуповані території, то з Херсоном, якщо говорити про Херсон, це історія про те, як місто, яке сьогодні достатньо порожнє, будемо відверті. Та? А більшість людей через те, що росіяни з лівого берегу
обстрілюють Херсон абсолютно хаотично. Арта, мінометний обстріл, снайпери працюють, тому люди намагаються не виходити на такі великі скупчення. Але люди в Херсоні – це ті люди, які кажуть, ви хотіли нас, тобто ви думали, що ви приїдете, нас тут окупуєте, і ми вас будемо зустрічати з квітами і говорити, що слава Росії? Ні. Очевидно, колаборанти є. І це окреме питання. Да? І колаборанти до сих пір в самому Херсоні є, які там наводять, наприклад, вогонь. Да? Але більшість херсонців, вони настільки заряджені. От один з моїх висновків цього року – у нас суперкруті люди в різних регіонах України, які роблять суперкруті речі. Це звичайні люди, які роблять такі надзвичайні речі, що ти захоплюєшся цим. Для мене це абсолютно відкриття, коли там чи партизанський рух, чи коли от ми приїжджаємо в бібліотеку, і нам кажуть, чим допомогти, питаємо, бо вікна вибиті. Він каже, ми зараз все порішаємо самі, тому у нас тільки 6 вікон вибитих, ми це самі зробимо, от допоможіть там краще от тим. Тобто люди самоорганізовуються, оця солідарність – це те, що робить нас українцями, робить і наближує нашу перемогу. І для нас важливо говорити про солідарність як серед цивільного населення і говорити про наших друзів, близьких, родичів, які сьогодні в лавах Збройних сил України. Бо сьогодні більше мільйона людей, там дуже багато кримських татар, і ти це прекрасно знаєш, і вони розкидані по різних частинах, по різних напрямках. І це про те, що ми є політична нація, і ми боремось за спільні цінності разом з етнічними українцями, з етнічними євреями, з етнічними, я не знаю, поляками, угорцями і так далі. Вибачте, переб'ю, щодо політичної нації. До 14-го року було відчуття, що Україна, вона зшита з різних громадян, які уособлювали себе східними, західними, південними, в Криму було бозна що, бо кримські татари, росіяни, етнічні українці, вони всі були окремо. В 2014 році всі ми почали перемішуватися і почали відчувати себе єдиною політичною нацією. Але зараз, після 24 лютого цього року, бачимо, що на фронті всі етноси, всі конфесії, різні громадяни різних країн. Чи можемо ми говорити про те, що насправді саме зараз формується справжня політична українська нація? А політична українська нація почалась формувати з Майдану. Коли на Майдані дуже багато різних людей, і мусульмани, і іудеї, і християни, і люди різних національностей збиралися. Я пам'ятаю цю абсолютну атмосферу єднання. Сьогодні ми під час повномасштабної війни це набагато ще сильніше підкріплюємо. Ми от зараз робили такі проекти в 11 країнах світу, коли дуже різні люди, французи, німці, араби, євреї, я не знаю, угорці, говорили про те, що я угорець, умовно, але я зараз в Збройних силах України, бо це моя країна і це моя війна. Тобто цей меседж про те, що це моя країна, це моя земля, за що ми сьогодні боремось. Ми боремось і за землю, і за наше майбутнє, яке в нас хочуть забрати, і в нас немає іншого вибору. Тому абсолютно ми є всі частиною однієї політичної нації. Більше того, сьогодні ми дуже багато речей, як, в приклад, себе можемо наводити в інші країни. Цей час вже нарешті наступив. Повертаючись до Херсона, пам'ятаєте ті кадри звільнення міста? Так. Як місцеві жителі зустрічали Збройні Сили України? Я тоді дивився на ці кадри, і в мене було відчуття, що в Криму явно так не буде. Вашу думку з приводу цього хотів би почути? Я думаю, частково буде, очевидно буде, бо в Криму точно сотні тисяч
проукраїнських громадян, які залишаються на півострові, які не просто, деякі з них не просто чекають, а роблять класні активності там. Та. Частина з них, ця проросійських, я думаю, вони як будуть відчувати, частина втече, повернеться. Ми, коли говоримо про колонізацію, не забуваємо про поселенську колонізацію, да, що близько 700 тисяч росіян були завезено зараз до Криму. І, очевидно, їм потрібно буде або втікати, да. Або йти, ті там колаборанти чи окупанти, які там, вони, я думаю, вперше зберуть свої валізи і поїдуть чи попливуть там далі в Освоясі. Але в Криму, я впевнений, що зустрічати точно будуть, бо ти можеш налякати людей, ти можеш купити людину, ти можеш навіть не купити, а пропонувати гроші. Ти можеш робити все, аби зламати стрижень. Але коли в тебе є внутрішній дух свободи, і коли є в тебе твоя гідність, то це дуже складно зробити. Тому в Криму таких людей дуже багато. Я думаю, тим, кому треба буде тікати, не варто затягувати, а робити це вже зараз. І це буде для них розумно, бо нащо потім стояти в величезних там чергах, чекати, і моста може не бути вже, да? І думати, це голову мастити, як виїжджати з Криму. Да, абсолютно. В той же час ми заходимо в Крим, повертаємось туди і маємо ціле покоління, яке підлітками ще застало окупацію на початку, виросло оце в російському контексті, повністю в російській парадигмі. Багатьох таких хлопців зараз окупанти мобілізують до своїх лав. Що робити з цими людьми? Як до їх свідомості достукатись? Є якесь бачення чи план? З цими людьми потрібно було, правда, і з цією аудиторією потрібно було працювати з 2014 року, очевидно, та, і сьогодні це частково, мені здається, але на дуже таких приватних ініціативах, я б сказав би, воно працює, да? Але здебільшого діти і молодь, які виросли в кримсько-російському контексті, та, це одна з речей, яким чином ми будемо пояснювати і працювати з ними, аби цю викривлену картинку, яку вони отримували, її змінювати. Да? Бо навіть це робиться через кілька речей. Розвиток критичного мислення. Це освіта і це культура. Це знову ж таки, коли ми апелюємо до ідентичностних питань. Бо якщо у нас буде все погано з освітою, як зараз є в Криму, то ми отримуємо на покоління вперед. Частина людей, знову ж таки, поїде, бо їм, напевно, буде некомфортно, якщо в них бабусь, дідусь був проросійський, батьки були проросійські, і вони самі вже стали проросійськими, там дуже важко. Ми частково побачимо родинні драми, коли діти можуть бути проукраїнськими і розуміти, що для них там це питання свободи набагато важливіше, ніж камні з неба, да? А батьки будуть просто відрікатись від таких дітей. Я таке бачив і в 2014 році, і я думаю, що, на жаль, такі історії ми побачимо зараз. Але чекати, сидіти, точно не варто. Тому, коли ми в цьому блоці про освіту говорили, онлайн-інструменти, вони працюють. Да? І від Тіктоку, Інстаграму, де можна працювати і просувати наративи, да, до більш академічних речей, але, знову ж таки, не занудних, коротких, а цікавих і сучасних. В нас ми креативна нація. Це нас ще дуже сильно відрізняє від росіян, да, від цієї російської навали, як вони, навіть дивлячись по формі. Да, в нас дуже багато речей ми дуже швидко можемо адаптувати, зробити чи створити наново. Да. Тому з Кримом і з кримським просвітництвом це важливо робити. Останнє, що скажу, інституції.
Це те, що мають бути перенесено з Києва, та я не знаю, з інших міст до Криму. Але знову ж таки, окупація, якщо станеться там, умовно кажучи, за кілька місяців, за півроку, чи ми готові, це питання, чи ми готові, і чи ми маємо потужні інституції, які важливо перенести. Да? Власне, про це я хотів запитати. Чи є розуміння Українського інституту, зокрема, що будете втілювати в деокупованому Криму? Ми ж переважно працюємо за кордоном, але що ми будемо точно робити, ми будемо намагатися це робити наступного року, теж ми... Є така штука, як персональне ставлення. І персональне ставлення дуже часто грає важливу роль на прийнятті рішень, політичних в тому числі. Тому важливо після деокупації організовувати, робити такі тури в Крим для істориків, науковців. Закордонних. Да, закордонних. Діячів культури, арт-менеджерів, кінорежисерів і так далі. Я просто, чесно кажучи, вибачте, що уявляю собі, який пласт роботи чекає закордонних істориків, особливо в наших історичних містах, на кшталт Бахчисараю, Судаку, там де фортеці всі ці. Дуже багато. Але якщо буде з чим працювати, бо російські археологи, вони ж викопують і вивозять, мабуть, я думаю, значну частину. От я приклад Херсонського художнього музею, в якому я був кілька днів тому, де 80% колекції вивезли, це 10 тисяч експонатів, да, і частина цієї колекції зараз опинилась в так званому музеї Тавріди в Криму, да, в Сімферополі, а частину я не здивуюся, якщо десь на чорному ринку будуть продавати. Насправді, воно все, як ви сказали на початку, що Росія або привласнює, або знищує, і все, що вона зараз може собі привласнити, вивезти, вкрасти, насправді вона це робить. На жаль, мабуть, нас будуть чекати великі наслідки. От я часто в розмовах своїх друзів, коли, наприклад, мене питають про мої відрядження там недоокуповані території Харківщини, тієї самої Херсонщини, я розумію для себе, що в Криму нас будуть чекати наслідки, можливо, не таких величезних трагедій саме внаслідок військових бойових дій, а гуманітарна катастрофа, культурна в тому числі. Ми маємо точно розуміти, що ідентичність це величезна частина нашої зброї і нашої безпеки. Забирають ідентичність, це означає, що залишається або народ, або спільнота абсолютно з такою амнезією, да, яка нічого не пам'ятає, не знає, хто вона, звідки вона, чого вона хоче, її лишають суб'єктності. Коли ідентичності немає, ти не є суб'єкт абсолютно. Да? Тому для кримських татар важливо, аби ми свою суб'єктність тільки посилювали. Останнє питання. На початку розмови ви казали, що цей лозунг наступного року Бахчисарай, Келіджакіл Бахчисарай, він став набагато ближче в 2022-му. Я знаю також, що ви з Бахчисараю, і наостанок хотів би спитати, коли ви згадуєте свою домівку, свої рідні вулиці і, власне, свій Бахчисарай, наступного року в Бахчисараї, що ви відчуваєте? Я відчуваю, що це так і буде, але я тепер додаю ще одну до цієї фрази. Наступного року в Бахчисараї з нашими близькими і рідними людьми, які сьогодні або в окупації, або в полоні, або на війні в лавах Збройних сил України, або в міграції. І з цими людьми в Бахчисараї. Сподіваюсь, так і буде. Дякую, що знайшли для нас час. З нами був Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту. Дуже дякую за цю розмову. Чохсав у нас. Кісян сау.